Всім доброї пори, я радий, що ви знайшли час на те, аби під'єднатися. Сьогодні, перш за все, коротко про себе розповім. Я займаюся режисурою музичних кліпів, окрім того, працюю із текстами. У моєму перекладацькому доробку вже понад 10 перекладених книг художньої літератури. Це як класики літератури, скажімо, Рей Бредбері, Чейз тощо. Зараз працюю, власне, над роботою Агати Крісті, але більше мені до душі дитяча література. Сьогодні я спробую, можливо, розвінчати певні ваші міфи з приводу того, що дитячу літературу перекладати не дуже то й легко і просто. Якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, залишайте їх. Я залюбки спробую відповісти, надати вичерпну відповідь, для того, аби ця лекція не просто була проведена, скажімо, була проведена з максимальною користю і задоволенням вашої цікавості. Я сподіваюся, що вона є. Ось, перш за все, варто поговорити про те, що переклад є якоюсь інстанцією, яка не може існувати в чистому вигляді. Тобто, скажімо, якщо ми говоримо, що є певні метали, які можуть нібито існувати в такому чистому вигляді, то про переклад так говорити не можна. Переклад – це завжди сплав. Пояснюю відразу чому. В перекладі є ключові поняття, які називаються еквівалентність та адекватність перекладу. Звісно, ці поняття є неоднозначними, можливо, чітко окресленими, здавалося, на погляд одних науковців, але інші науковці іноді пропонують якісь варіації, свої думки з цього приводу. Ось тому все-таки сьогодні адекватність і еквівалентність не є ще достатньою мірою дослідженими, але є панівна думка з приводу того, що це таке і з чим його їсти. Отож, еквівалентність, перш за все, ми сприймаємо як чистий відповідник. Ось, чи може бути чистий відповідник в перекладі, скажімо, коли ми говоримо про романо-германські мови і слов'янські мови? Звісно, що не завжди. Тому що в нас інша історія, мовні традиції, і відтак ми не можемо завжди сліпо переносити якісь явища, синтаксичні конструкції з мови на мову, тому що в нас вони є непритаманні. У нас є інша історія. Є багато лексики, яка є безеквівалентною. Зразу пояснюю. Еквівалент – це якщо в нас є точно пояснене, точне слово відповідне. Скажімо, якщо є слово happy, так, то ми скажемо щасливий. Але може бути слово, якого немає в нашій мові. Скажімо, коли я перекладав книжку, яка, я сподіваюся, ось вийде друком, називається «The Muddle-Headed Wombat», не тямущий вомбат, а дослівно слово «Muddle-Headed». Якщо ми розберемо на рівні морфемному, то «Muddle», у нас є дві частинки, так? Є «Muddle» і «Headed». Ми можемо побачити, це слово складається з двох таких частин, «Muddle» як «болото», head означає голову, там ще і ді додали. Знову ж таки, це нам вказує на прикметник в цьому разі. Відтак, слово «з болотяною головою». Ми не можемо так це передати. Тим паче в англійській мові є пояснення, така дефініція, що означає це слово. Воно означає людину, яка мислить не дуже ясно і, власне, погано керується своїми думками, от переконання. В неї немає тих чітких переконань. В ході перекладу цієї книжки з'явилося таке слово, як polyvable, скажімо. Polyvable – це слово, в якому немає взагалі українського відповідника. А відтак ця лексика називається безеквівалентною. Для того, аби цю лексику якимось чином передати українською, нам треба вникати в суть цього слова, що воно означає. Тобто в нас може не бути такої реалії, мовної реалії, на лексичному рівні просто немає відповідника, і сліпо його переносити – це не завжди вихід, тому що звучить іноді дико, не сприймається, а все-таки ми говоримо про те, що переклад – це більше річ, яка повинна торкати читача. Тобто якщо ми просто збережемо якісь форми, формули, які притаманні тільки одній мові, ми сліпо це перекладемо українською, підемо, ну, використаємо, скажімо, дослівний переклад.
або дослівний чи буквальний переклад, ну це ще гірше, теж ми сьогодні поговоримо про ці аспекти, про ці відгалуження. Ось тоді ми дійдемо до того, що цей текст буде не буде відповідати дійсності, він буде нецікавий читачеві, а відповідно сенсу не матиме в цьому всьому. Зараз я прикладаю книжку, яка називається «The Doldrums». Я сказав про Агату Крісті, працюю над двома книжками. І от справа в тому, що... Секунду. Безеквівалентна лексика – це не реалії. Безеквівалентна лексика – це лексика, яка не має відповідника в наших мовних реаліях. Тобто в нашій мові такого відповідника поки що немає. Так, є ще якесь питання, можливо, на яке я не відповів. Повторіть його, будь ласка, ще раз, щоб воно тут вигулькнуло. Так от, слово «the doldrums» дослівно перекладається як меланхолічний стан, безвітря, штиль. І цих варіантів більше немає. Тобто перед тим, як от іноді для того, щоб перекласти одне слово, доводиться витратити не одну годину, справді, не одну годину. Тобто ти зупиняєш весь час, і тобі потрібно, скажімо, знайти це на форумі, тому що не завжди лексика є в словниках академічних. Тут треба розуміти, що мова є такою змінною і динамічною, і так само, як в українській мові з'являються нові слова, так само вони з'являються в англійській, або ж навпаки, вони випадають з мови. То іноді ми говоримо про архаїзми, яких ми і не можемо іноді навіть знайти в мережі. Тобто практично не можемо, скажу це так, практично не можемо. Ось, ними ніхто не послуговується. Відтак, для того, аби правильно передати все, треба зрозуміти контекст. Треба мати фонові знання. Ми говоримо про фонові знання перекладача. Це знання, які стосуються філософії, культури, мови, з якої ви перекладаєте. Ми розуміємо, що є якась книжка з заданою тематикою. Відповідно, ми маємо ознайомитися із цією тематикою ретельніше, скажімо, от буквально сьогодні перекладаю слово речення, і там написано, хвильку зараз спробую швидесенько знайти, ration. Ration означає видавати порціями, скажімо, або може бути отримувати їжу якусь на день. А насправді це значення в нашому контексті, воно означало отримувати їжу хвильку. Ні, ну ми говоримо про певну якусь мовну картину, правильно? Є українська мова. Ми можемо мову розглядати як мапу, мову можемо розглядати як реалії сьогодні, так? Ми розуміємо, що реалії змінюються. І якщо ми, я працювала над книжкою «The Black Beauty», «Чорний красень», «Чорний красунь», тощо в різних перекладах є різні. І різні переклади, різні назви, відповідно, і ми говоримо про те, що це вікторіанська епоха. Я так, бачите, відходжу дещо від питання, вочевидь, повертаємося до реалій, тому що воно в нас сьогодні найважливіше. Ось, так от, треба пам'ятати, що мовні реалії змінюються. Скажімо, там лексика вікторіанської епохи, вона відрізняється. І крім того, що ця лексика не є зараз вживаною, треба розуміти, що якесь слово в той час могло позначати щось інше, абсолютно щось інше. Або, скажімо, що словосполучення, яке є наведеним, теж, так, хвильку, не знаємо, не видно, словосполучення теж могло мати якесь інше значення. Тобто не те первинне, яке можна считати, тільки не поглянувши на речення. Абсолютно ні. Тобто ми говоримо про те, що є певні сполучення слів, є сталі сполучення слів, які вже закріпилися, але в якийсь час вони могли мати дещо інше значення, дещо інше конотацію. І відтворюючи, власне, мовні реалії цієї книжки, відповідно, треба послуговуватися теж
якоюсь лексикою, яка не є наскільки до нас наближена, не є сучасною. Тобто, якщо це вікторіанська епоха, є слова з певними відтінками, слова архаїзму, слова, які потрохи відходять з англійської, скажімо, то теж треба пам'ятати про стилізацію. Тобто ми не можемо перекласти цей текст абсолютно нейтральною якоюсь лексикою, тому що таким чином ми втратимо оцю загальну атмосферу, той дух цієї книжки. Ясна річ, що... Хвильку. Ну, так, дякую за вашу активність. Чи можна діалектом передати діалект? Іншого виходу немає. Іншого виходу немає. Тут треба розуміти, що ми завжди втрачаємо. При перекладі ми завжди втрачаємо. Мені дещо імпонує фраза, яку, звісно, не всі розуміють так само в тому ключі, в якому розумію я. Переклад – це мистецтво втрачати. Так? Вона доволі неоднозначна. І багато перекладачів скаже, ні, які там втрати. Ну, я перепрошую. Не втрачати ми можемо в текстах науково-технічного спрямування, науково-технічного стилю. В публіцистичних текстах ми теж можемо не втрачати, хоча тут же є інші питання, тому що публіцистичний стиль може мати якісь маркери все-таки художнього стилю. Ми пам'ятаємо, все-таки якась ідіоматичність може бути притаманною. І відтак ми не можемо аж так чітко, ясно передати все дослівно. Тобто еквівалентом текст в перекладі ніколи не буде на 100% таким, яким він є в оригіналі. Це треба зрозуміти. Хто би не зазіхався це відтворити. Ну, ми ж розуміємо, про що йдеться. Якщо ми передаємо конструкцію, яка не є притаманною в нашій мові, ми, по-перше, можемо просто наткнутися на те, що, можливо, значення цієї конструкції буде невідповідним. Тобто, навіть якщо є ідіома, то нам не треба перекладати цю ідіому так дослівно, як вона є. Нам треба шукати ідіому, яка буде найбільш ближчою за значенням в нашій мові. Чи варто і чи можна передати діалекти діалектами? Так, діалекти, тільки діалектами і треба передавати. Тут зрозуміло, якщо автора була мета зробити цей текст колоритним, скажімо, у мене був такий випадок із однією з книжок Бредбері, де я працював «Зелені тіні, білий кит». Це книжка про автобіографічна. Секунду, продовження фрази. Перекласти можна все, перекласти не можна. Перекласти можна все, перекласти не можна нічого. Абсолютно правильна річ. Я погоджуюся з нею на всі 100%, якщо ми говоримо про художню літературу. То я не брав просто фразу як універсалію і сказав би одні, от вона стосується всього. Якщо це науково-технічна література, ми можемо відтворити лексику, ми можемо відтворити цю конструкцію. Чому? Тому що загалом науковий простір тяжіє до інтернаціоналізмів. Скажімо, ми вживатимемо там слово оптимізація, і воно буде оптимізейшн англійською, і так далі, там в іспанській буде оптимізйон. Я не скажу, не відтворю точно, але суголосний буде термін, це однозначно. Тому перекласти ми можемо нібито все, але і перекласти до кінця неможливо нічого. Дослівник Федорова, ми маємо розуміти, що насправді перекладацькі студії більш розвинені в Росії. Ось тому я апелюю зараз до цього науковця. Він говорив про те, що термін еквівалентність або поняття еквівалентність варто замінити вичерпністю. Я погоджуюся, десь можливо, що має бути окремий такий термін, як вичерпність, або окремий принцип, чи окрема категорія, як вичерпність. Я би все-таки не утотожнював. Він розуміє під еквівалентністю, розуміє повну вичерпність змісту і форми. Чи ми можемо вичерпати це слово? Знову ж таки, якщо немає
еквівалента в мові, то ми й не можемо вичерпати. І знову ж таки, я говорив про ті речі, скажімо, які, від яких залежить перекладач. От, перекладач залежить від редактора, так? Перекладач залежить від видавництва, від видавничої політики. І ясна річ, в нього має бути цільова аудиторія. Цільова аудиторія, на яку він націлюється. Так от, з назвою книжки «The Doldrums», книжка вже перекладена, і зараз працює над другою частиною, але над самою назвою ми думаємо. Пояснимо чому. Тому що першої частини, принаймні друга не перекладена, перша частина є в російському перекладі вже. І оце слово «The Doldrums», тут я наголошую, назва одним словом, ну плюс ще артикль «The». Перекладено як якось там «Приключення не предвидиться», «Арчер» і «Фонарний столб». Ось, тобто ви розумієте, що вони відійшли от, взагалі від однієї назви, вдалися до такої, від одного слова, вдалися до такої розширеної трансформації. Чи це потрібно? Така, вочевидь, була видавнича політика. І слово «The Doldrums», яке перекладається тільки як, або от, власне, «Безвітря», якась там «Журба», «Меланхолія», тощо, ну, і всі слова, які з цим всім пов'язані, це книжка для дітей. Ця книжка розрахована на дітей, я знову ж таки акцентую на цільовій аудиторії. В українських реаліях перекладатися, продаватися нормально не буде. Тому що книжка має відтінок якоїсь такої депресивності. Ясна річ, тому попри те все, що в самому тексті намагаєшся дотриматися точності, де це може, оцю цією назвою треба попрацювати. Тобто треба відійти, це має бути абсолютно спільне рішення перекладача і видавництва. Це має бути комерційна складова, врахована однозначно. Тому я зараз перейду ближче до трансформацій, до яких вдаються, власне, в ході перекладу. Варто розуміти, що є ці два терміни – еквівалентність та адекватність перекладу, і знову ж таки їх розуміють по-різному. Під адекватністю розуміють часто просто красивий переклад. Красивий переклад точний. Тобто ми не говоримо, що точність – це так, як було. От слово за словом, конструкція за конструкцією передано. Ні. Це дещо інший вид. Це вдавання до різних перетворень, але перетворень, які допомагають зберегти первинний зміст. Тобто є зміст оригіналу, і для того, щоб ми його зберегли, ми можемо слово перекласти таким самим словом. Ми можемо слово перекласти фразеологізмом, так? Для того, там, для того, аби додати, можливо, якоїсь емоційності, яка є притаманна в тексті. Я наголошую на це все. Тобто, якщо ми бачимо, що тон розмови цього діалогу, скажімо зараз, надзвичайно емоційний, тобто ми можемо підпасувати під цю емоційність якісь речі. Ось, і адекватність, власне, передбачає досягнення читабельного тексту, красивого тексту. Ми говоримо про адекватність більше в межах художньої літератури, але з використанням різноманітних трансформацій, лексичних, граматичних, тобто ми можемо переставляти слова, як нам заманеться. Здавалося, тільки тоді, коли це все виправдано. Не просто я так захотів, я от перекладач, вся влада в моїх руках, і я буду робити все, що мені вдається. Як бачите, по-справжньому плідну співпрацю перекладача і редактора. Ой, дякую. Ну, перш за все, в моїй практиці траплялися абсолютно різні співпраці, навіть з тим самим редактором, якби це дивно не звучало. Взагалі, я розкажу вам процедуру, як це відбувається, і, можливо, після того якісь утопічні речі, як би це, який би це вигляд мало мати. Повинно було мати. Ось, коли вже готовий переклад з мого боку, я надсилаю це видавництву. Звісно, я говорю про літературного редактора. Якщо є добрий літературний редактор, то він, можливо, побачить, що у вас є тавтологія, можливо, щось порадить, можливо, не порадить. Я не терплю, коли редактор намагається виконати речення. Таке буває. Ось, я, слава Богу, слово в такому випадку частіше все-таки за перекладачем. Тобто в моєму разі
цього вилучення речень не було. Пояснюю чому. Справді, іноді українською, власне, і англійською, і українською речення, ну, даруйте, не причебик купелі хвіст. Тобто воно ні до чого. Воно ні до чого, але воно є. Відповідно, якщо воно є, його треба якимось чином передати, правильно? І це вже не на совісті перекладача. Ну, каміння може полетіти в його город, але знову ж таки він має ту відповідальність, що він повинен перекласти цей фермент, він повинен його зберегти. Тобто ми по максимуму намагаємося відтворити той оригінал, нічого не прогавити. Нічого не прогавити, це я кажу, коли? Треба дати примітки, пояснити, про що йдеться. Скажімо, якщо є от зараз згадка там, після п'ятирічної війни. А якої п'ятирічної війни? Тобто читач не завжди має якесь уявлення, про яку війну йдеться. Та і там посилання, скажімо, це от Друга світова війна. А потім, скажімо, чому користувалися цим-то чи іншим. Або коли кінь на початку книжки от Black Beauty мав, я не пригадаю зараз точно, здається, чорний окрас, а після цього всього написано, що він був white. І що виходить? Я сиджу з пантелечина, насправді, тому що, перш за все, я не подумав про те, що white у цьому означенні має посивілий. І все одно я, здається, зробив примітку про те, що кінь просто посивів. Тому що читач теж може сприйняти це, перш за все, так, як він бачить. От, що там кінь мав такий-то окрас, там таку-то масть, а зараз зовсім інша. А в чому справа? Скажімо, таких моментів може бути багато в перекладі. Тому працювати доводиться плідно і самовіддано. Скажімо, в тій самій книжці Black Beauty у мене був епізод, коли всю книжку героїні звали Мері. З'являється зовсім інша другорядна героїня, запитує кебмена, тобто візника, як ваша Мері і діти. І тут не зрозуміло, звідкіля береться Мері. Тому що буквально там сторінок 200, ніяк, жодної Мері там не було. От зараз я поясню. В той момент я вдався до пошуку наявних перекладів. Виявилося, що ніхто ніяку Мері не бачив, що всі написали, що це є Поллі. Але в тексті оригіналу про цю Мері йдеться доти, доки ведеться діалог між цією абсолютно епізодичною героїнею і кебменом, який є одним із центральних персонажів. Так от, з'ясувалося, що в метриках вікторіанської епохи існували паралельні форми, такі швидше як нікнейми, клички, скорочені форми до імені. І Мері дорівнювало Моллі, а Моллі дорівнювало Полі. Тому я зробив примітку, залишив як в оригіналі і пояснив, чому Мері дорівнює Полі. І в мене немає такого, що от тут на моє переконання не може бути такого, що я викидаю те, що є в оригінальному тексті. Тут же позиція в кожного своя. Знову ж таки, ці епізоди, такі випадки є не рідкими, частими доволі. Скажімо, коли в перекладах викидають назви якихось елементів, знову ж таки, в тому тексті була назва ліків, і було речення, буквально одне, яке не мало підводок, взагалі не зрозуміло, про кого йшлося. Йшлося про яку жінку, це було в межах розповіді. Жінка, яка дала ліки, і від цих ліків померла дитина, а її притягнули до відповідальності. В всіх перекладах, російських, українських, ці книжки, які вже були наявні, просто зберегли слово «ліки», але там була назва. Я не полінувався зберегти цю назву, транслітерувати її і вже після цього пояснити, чому померла ця дитина і чому її притягнуло до відповідальності. Власне, про доречність приміток, питання, яке вигулькнуло дещо от пізніше. Тому що ці ліки містили опіум. І їх можна було давати тільки конкретними дозами. Ця жінка була
звичайна жінка, звичайна мати. Вона не мала освіти і зрозуміла, що не розумілася добре на тому дозуванні. І за це її, власне, притягнуло до відповідальності. В такому разі і потрібні ці всі примітки. Зараз я кілька слів скажу про лексичні трансформації. Так. А як бути з дитячими книжками, де примітки є дуже небажаними. Так. Ну, ви знаєте, от, я би так гучно не говорив про безсилля перекладача, тому що зберегти назву, скажімо, як в випадку з Мері, це не про безсилля перекладача, це про зусилля перекладача. Ось, зрозумійте правильно. Далі, з дитячою літературою. Я пропоную в такому разі ці примітки виносити просто на задній план, от, не подавати їх відразу в книжці. Ну, зрозуміло, що їхню кількість треба обмежити. Тому в дитячій літературі, можливо, частіше додається до якихось оцих до різноманітного виду трансформацій, для того, аби не розшифровувати назву персонажа, ми просто частіше його на український ґрунт адаптуємо цю назву. Хоча загалом, якщо ми говоримо про перекладацькі якісь традиції, принципи, то імена мають зберігатися. Але знову ж таки, якщо ми збережемо на дитячу літературу, я вважаю, що це не має повністю розповсюджується, кожне слово вжито недаремно. Чому? Тому що є випадки, коли це слово просто якась абракадабра, і ми можемо зберегти цю абракадабру, а можемо якусь українську придумати, тому що ця назва була вжита заради якогось ефекту, досягнення якогось ефекту. Так? І якщо ми просто перекладемо незрозумілим словом, ми не досягнемо його. Так, я не побачив питання, я перепрошую, можете ще щось написати? Так, аби воно мелькнуло. Не бачу. Не бачу питання, якщо можна, напишіть ще раз. Ось, і ясна річ, що в дитячій літературі не варто таким зловживати. Ми говоримо про головні граматичні і лексичні трансформації, такі як диференціація. Власне, це вибір одного із багатьох варіантів значення слова. Угу. Я таке не практикую. От замінювати авокадо грушею. Все-таки я, і, можливо, і не, гаразд, залежно який контекст. Якщо ми розуміємо, що це якась є ідіома, то, звісно, в межах цієї ідіоми ми замінюємо якоюсь іншою ідіомою. Скажімо, там було речення «я буду під торфом», ми не будемо перекладати «під торфом», а «в домовині» або «під землею». Так? От, то, якщо йдеться от, про смерть персонажа, таке можуть бути речі. «Авокадо груші» не замінював би, хоча все залежить від контексту. Ми не можна так зараз конкретно говорити. Можливо, ця екзотика навпаки приваблюватиме дітей, приваблюватиме чи дорослих, навіть читачів, які захоплюються дитячою літературою. Ми розуміємо, що з кожним словом треба працювати окремо. Іноді ми зважаємо на генералізацію. Ідіоми то окрема тема, безперечно. Генералізація, тобто ми робимо значення слова якесь більш узагальненим, або навпаки, ми додаємо якоїсь конкретизації, тобто зосереджуємося на якомусь аспекті, на якомусь відтінку слова. Тому що одне слово можна перекласти просто в море етапів. Ясна річ, часто я вдаюся до прийому антонімічного перекладу. Скажімо, це називають ще, хоча більш слушно називати це формальною негативацією, ну є і позитивація. Тобто це тоді, коли ми слово, яке формально має, скажімо, слово «не», наприклад, умовно я зараз придумаю і потім перейду до прикладів. «She doesn't want to do it», вона не хоче цього робити.
А вона, можна так написати, вона так собі горіла бажанням. Ось, ну, це називається прийом цілісного перетворення, можливо, я просто з голови зараз його придумав. Ось, але про те, що іноді не варто зберігати цю конструкцію. Чому? Тому що якщо ти не заміниш, то замінить редактор. Скажімо, якщо в реченні, в абзаці, можливо, надто часто повторюється слово want, а український читач звик до того, що має бути багатство синонімів для того, аби цей переклад видавався гарним. Тому, скажімо, якщо в англійських текстах слово said буде вживатися практично після цієї, після кожної фрази, то ми можемо вживати там мовив, або якщо ми, наприклад, said abruptly, тобто сказав різко, то ми можемо сказати відрізав. Тобто ми розуміємо, що ось це є одна із таких лексичних трансформацій, якої просто не уникнути, тому що текст українською буде видаватися вбогим. Презентації не буде, якщо є необхідність того усього надалі, то ми можемо над цим попрацювати. Над презентацією я можу попрацювати, знайти час, і ми до цього дійдемо. Одним із найважливіших трансформацій, власне, лексичних є такі, як транскрибування, або це називається прийом транскрипції. Ну, транскрибування звучить більш ніби наукове, більш тотожне до самої теорії перекладу, бо транскрипцію ми сприймаємо буквально як те, що написано там в квадратних чи круглих дужечках. Так? Тобто, як ми слово почули, так ми слово і передали. Ну, скажімо, найкраще, найповніше ми можемо це простежити на рівні IT-технології, тому що ця сфера найбільше сьогодні поповнює українську мову, найчастіше входить в мовний обсяг, абсолютно активно слово, скажімо, IP. От ми можемо зберегти IP, так? Тому це буде вже транскрибування. Як ми чуємо, так ми записали. Далі буде транслітерування або транслітерація. Наприклад, якщо написано курсор англійською, так, C-U-R-S-O-R, то ми передаємо відповідно C як K, тобто як бачимо, плюс-мінус, так і передаємо, а не як чуємо. Далі, є змішане транскодування, це тоді, коли ми частково чуємо щось, от частково передаємо так, як ми чуємо, і частково так, як пишеться. Далі є адаптивне транскодування, найбільш напевно прийнятне. Це коли от слово класифікація, найбільш поширене. От є слово класифікація, там організація, слова, які закінчуються на T-I-O-N, українське перекладається на ція. Тобто це є адаптивне. Ми адаптуємо на український лад, на українську манеру. І це є доволі поширена форма, власне, коли ми говоримо про наукову технічну літературу. Якщо немає відповідника, або, скажімо, якийсь перекладач хоче внести свою лепту, вважає за необхідне щось додати своє, він може піти проти уже усталеної якоїсь термінології, перекладати слово по-іншому. Скажімо, слово application, так, поширене сьогодні як аплікація, можуть перекладати, перекладають як застосування, як застосунок. І тут не може бути єдиного правильного варіанту. Є просто аргументація до кожного із них. І якесь пояснення, чому, власне, перекладач вдається до цього. Скажімо, якщо хтось використовує там слово застосунок, він намагається, власне, вдаючись до калькування, тобто ми замінюємо абсолютно відповідником, еквівалентом певний термін. Ми його калькуємо по-своєму. Ми так само можемо робити із word combination, тобто словосполученнями. Дивіться, я в особистому порядку можу вам надіслати багато праць, які стосуються перекладацьких трансформацій. А вже ж, ви можете вдатися до звернутися до Корунця.
власне, Ілько Куронець, книжка, може, я зараз її і покажу, книжка, яка на слуху, яка вважається на устах усіх, от, яка вважається основоположною в плані перекладу, не так, не знаю, видно мене, не видно, ось Ілько Куронець, Theory and Practice of Translation, насправді в українській. А чому я кажу про наукові праці? Там Федорова російського можете прочитати, далі Рецкнер російський. Тобто є низка науковців, Комісаров, низка науковців, які мають, скажімо, або окремі праці, або окремі статті. От, тому я можу вам надіслати вже статті, які опрацьовані мною, там Юджин Найда. Знову ж таки, американський дослідник, який займається цим всім. Низка науковців є, які так чи інакше звертаються до цієї теми перекладацьких трансформацій. Вони здавалися такі зрозумілі, от, скажімо, те, що я назвав транскрибування, транслітерування, змішане транскодуванням і раду з перекладом. Гіперкметкова фор, перебуваючи, встаючи, знаючи вживання яких в українській, як відомо, не бажане. А вже ж я до них і не вдаюся. Я використовую конструкцію, яку і рекомендую часто, скажімо, встаючи, ну, той, який підводився, скажімо, намагаємося переробити, знаючи, ну, знову ж таки, тут може бути якийсь знавець, то може... Не переводимо її в переводі. Ну, власне, це безеквівалентна лексика. Безеквівалентна лексика, якої немає, і, власне, тут є доцільність говорити про перекладацькі трансформації різного типу. Можливо, зараз я наведу якісь приклади із буквально з останньої книжки. Я почув, що хтось змикається зі звуком, чи мені так здалося? Я підняла руку. Доброго дня. Дивіться, ми говорили про трансформації і говорили про праці Федорова. Я запитала, чи підходить сюди до цієї теми така праця, як непереводима і в переводі. Зараз я, Даруто, бачите, я на емоціях. Я можу вам, в мене є Федорова декілька праць завантажених, я вам можу вам їх надіслати. Справа в тому, що не варто досліджувати суто самі, власне, суто самі трансформації. Треба трансформації розуміти вже в контексті якомусь. Тобто вам треба зрозуміти, скажімо, позиції Федорова з приводу того, що є еквівалентом, що в нього, що він вважає адекватним перекладом, тому що позиції науковців відрізняються, так само, як і класифікація трансформації. Тому ви можете стикнутися із різними думками, різними класифікаціями, їх треба враховувати при перекладі. Ну, треба розуміти, що переклад не є явищем новочасним, що воно має тяглу історію, яка тягнеться ще з Карфагену, 9 століття до нашої ери, де жили різні верстви населення, і, власне, вони розмовляли різними мовами. Тоді й виникає от ця перекладацька традиція, після цього вона підкріплюється різними релігійними необхідностями, коли та чи інша релігія розповсюджувалася, і відтак виникала необхідність перекладати ці тексти. Відповідно до того, як і розвивався сам переклад, як він базувався, так само і базувалися класифікації вже. І кожен дослідник може подавати абсолютно різні класифікації, різні твердження. Тому, звісно, Федорова я просто настійно рекомендую вам опрацювати. Можете українських дослідників теж кажу. Коронець – це такий автор, яким книжкою якою послуговується в багатьох відділеннях, де власне готують до перекладу студентів. Важливо розуміти, що крім того, що є, от, наприклад, калькування, про те, що ми говорили, існує перекладацька примітка. Перекладацька примітка в такому
іншому, можливо, вигляді, існує і в межах самого тексту. Вона прийнятна, як на мене, в текстах більше науково-технічного характеру спрямування. Вона називається експлікацією або описовим перекладом. Власне, цей описовий переклад дає змогу зрозуміти краще або передати краще зміст якогось терміну. Буває таке, що є якесь слово, і воно не пояснене. І для того, аби підготувати свого читача краще, або для того, аби дати повнішу картину того, семантичну картину того, що власне відображає, що є значенням цього слова, вдаються до експлікації, до посового перекладу. І всі трансформації, про які я сьогодні говорю, наприклад, перестановка, промутації її називають. Ну, є інверсія, яка в деяких теоретичних працях утотожнюється, власне, суто з пермутацією, але все, я розумію, що інверсія – це просто як зворотний, скажімо, слово з кінця на початок можемо перевернути, але от пермутація – це більш точний або просто перестановка, більш обширний такий узагальнений термін на позначення певної граматичної зміни. Також ми можемо вдаватися до там транспозиції, скажімо. Ми можемо змінювати, ну, іншими словами, що це зміна частин мови, з однієї частини мови в іншу частину мови, іноді цього не уникнути. Ми не можемо, кажу, взяти переклад, взяти оригінальний текст, і в такому варіанті, з такими самими частинами мови, зберегти і передати. Це буде абсолютно неправильно з погляду перекладацької техніки. Тому адекватність, це важливо розуміти, адекватність досягається тільки за допомогою вдавання до такого виду низки трансформацій. Зараз я наведу деякі приклади. От сьогодні буквально. Laura nodded and slipped off the rubber apron she had been wearing. От Лора кивнула і зняла гумовий фартух she had been wearing. От і це називається трансформація вилучення. Тобто є трансформація вилучення, є трансформація додавання. Зняла із себе гумовий фартух. Тобто замість того, щоб писати, який вона носила, тому що нам і так зрозуміло, що вона носила цей фартух, так? Тобто, і ми розуміємо це з самого контексту, ми вилучаємо цей фрагмент тексту, який є нагромадженням змістовим, який точно не пройде редактуру, тому що ми маємо до українських мовних реалій все-таки пристосовуватися, розуміти, що в нас є свій синтаксис, і він іноді вільніший, так? Тому що в англійській мові має бути підмет присадок загалом, українським, але бувають різні, однозначно, і англійські тексти бувають різного спрямування, тому ми не можемо говорити про щось таке одностайне. От далі, скажімо, є речення «Generous to in 11 and frequent cups of hot, strong, sugary tea». Там «Generous». Ми не можемо просто залишити фразу «Generous». Це початок речення в англійській мові. Ми мусимо зв'язати з попереднім реченням «generous to». І йшлося про те, що героїня була, в неї, в героїні було сильно виражені певні риси характеру, такі от людяні, і були перелічені. І тут я вдаюся до трансформації додавання, щирості також не позичати. Не просто «generous to», а тобто, що вона була достатньо щирою. І далі в нас є «in 11th». And frequent. І взагалі тут не зрозуміло, якщо ми передамо in generous to in 11, щирою, перепрошую, також в 11-ті, так? Якщо дослівно перекладати, ми не можемо це залишити, тому що в 11-ті in 11 це означає перед обідок. Тобто перед обідок, який подається об 11-й годині. Тобто це треба передавати конструкції трошки складнішою і довшою, ніж воно видається в англійській мові. Це не про слабкість, це просто про неможливість. Якщо ми збережемо об 11-й, це не буде зрозуміло, що in 11 – це конкретна назва для прийому їжі. Далі. Хвильку. От, скажімо, є фраза
Pam was such a rabbit. Про що ми можемо подумати спершу? Ми знаємо, що слово rabbit означає кролика, так? Але ми вловлюємо, намагаємося виловити з контексту те значення, яке тим закладено. Одне із значень. Це не перше, і не друге, і не третє. А значення англійського слова може бути і 20. І я не перебільшую зараз. Я не говорю конкретно про слово rabbit. Що в нього є 20 значень, я не пригадаю зараз, скільки точно є. Пем була, не була такою, таким кроликом, а rabbit означає нікудишнього гравця. Тобто зрозуміло, що ми от іноді, коли писали про слово авокадо, чи можна передати груші, так іноді слово кролик, ми не передаємо кроликом, так? Тому що значення в нього абсолютно інше. От, скажімо, є фрагмент речення. I don't want to want the cats to get the habit of. Я не хочу, щоб кіт дослівно отримав звичку чогось. І там є coming around the trees. Я не хочу, щоб коти взяли собі за моду залазити, лазити по терасі. Тому що так, а вже ж можна. Я не знаю, як ми будемо спілкуватися. Якщо вам цікава тема, звісно, я надішлю вам підбірку, добірку, у мене вона є готова, і ви зможете ознайомитися і книжки в PDF-варіанті, взагалі без проблем. Далі, скажімо, ми вдаємося до перетворення в плані перекладу, тому що іноді ми можемо по одними прикметниками щось характеризувати, а в англійській мові це характеризується зовсім іншим. Скажімо, як слово lawn basket chair. Lawn basket chair не означає довге крісло-кошик. Воно означає глибоке плетене крісло. Тобто слово lawn, яке ми звикли сприймати як довгий, означає в цьому разі глибокий. Знову ж таки, слово basket не тільки кошик, а це ще плетений. І відповідно пішли далі. Really? Болді. От в нас є речення really boldy. Я його прикладаю, та ви що болді? Тому що воно повніше передає, власне, цю емоцію. Не справді болді, а та ви що болді? Тому що не сила повірити. Дякую. Якщо можна, нехай ця адреса збережеться модератором, тому що я її не збережу зараз, і я вам неодмінно все надішлю. Далі. Ми розуміємо, що іноді речення ми можемо або збивати докупи, або навпаки парцелювати, тобто ділити на частини. Тому що трапляються речення, які можуть мати і цілий абзац, і іноді навіть в намаганні зберегти це все, дуже і дуже складно досягнути розуміння, перш за все, для перекладача, в другу чергу, зрозуміти його, зрозуміти це значення читачеві. Тому іноді це необхідність. Хтось може сказати, ну от так писав автор. Зрозумійте правильно, те, що автор писав, і те, що ми намагаємося, власне, донести, це абсолютно інші речі. Ми можемо створити текст, який буде нечитабельний і нікому не цікавий таким чином. Так, будь ласка, щасливо, дякую вам за увагу. Хто там щойно був? Скажімо, в нас є таке сполучення hammer and tongs. Не означає там молот і якісь там шпильки або що. Воно означає гаряче ламати списи. Тобто ми розуміємо, що без перетворення абсолютно ми не можемо обійтися у перекладі. Так, хвильку. Ой, дякую. Або, скажімо, слово master буквально нещодавно було у перекладі. І, знову ж таки, я мусив подати невеличку примітку. Ну, з приводу приміток думки розділяються. Тобто є два табори. Є люди, які кажуть, боже, терпіти не можу цих приміток, тому що вони обтяжують текст, тому що я і так це знаю. Ну, чого? Щось ви можете знати. Ну, б'юся об заклад.
що є речі, яких ви не знаєте. Тому що трапляється в перекладі. В оригінальному тексті помилки, а це буває, скажімо, помилки в фактажі. Скажімо, не так давно я перечитував свій переклад, який ще поки що не вийшов друком, доводиться зараз переробляти один фрагмент, який я і тоді підкреслив, тому що йшлося про опис картини Сіблінс, це як брат і сестра Бургва, які були представниками богемного життя в Франції. І написано, що зазначено, що картина написана в 26-му році, а картина сестри цього натурника з'явилася того ж самого року. І є опис поданий цієї картини, що дівчина сидить на натурниця сидить на стільці, ноги схрещені, на колінах лисиця, presumably dead, ймовірно, мертва. Як з'ясувалося, ця картина написана в 28-му році. Тобто не може бути картина в 26-му році і 28-му the same year, той самий рік. Знову ж таки, після того йде речення, що рік по тому цей художник кинувся під потяг. А насправді цей художник кинувся під потяг не рік по тому, а в 31-му році. Тобто ми розуміємо, що помилки в оригінальному тексті, попри те, що це лондонське видавництво, дуже поважне, буває, трапляється. І тут не питання до перекладача. Ясна річ, що ми зараз вирішуємо замінити ці моменти на фактично правильні. Ну, або є інший вихід – писати неправильно і робити примітки, посилаючись на цей текст. Власне, будь-яка людина, будь-який знавець англійської мови може перевірити це речення і збагнути, що таки так, що є ця помилка. Буває і інші трансформації. Скажімо, коли під час перекладу дитячої літератури у мене траплялися декілька разів такі фрагменти, були слова, які я не міг перекласти, і це була, власне, чому безеквівалентна лексика? Тому що це були слова абсолютно вигадані автором, тобто були авторські неологізми. В такому разі треба і перекладачеві вдаватися до неологізмів, придумати щось своє, і ясна річ, це має бути національно-центрично. Тобто ми маємо зважати на свою мову, а не просто там транслітерувати так, як воно звучало англійською мовою. Тому що при перекладі ми маємо зважати не тільки на фонетику, на морфеми, на лексичний рівень сполученості, рівень тексту, а й на загальну стилістику. І, відповідно, і на загальні прийоми, до яких намагається вдаватися автор. І якщо ними нехтувати, ми не зможемо належним чином передати якийсь відтінок цього речення. Ми не можемо передати емоції, суму, злості, якусь вигадливість цього ж самого чи автора, чи ліричного, чи просто героя або ж персонажа, про якого йдеться. Ясна річ, що ми говоримо про різні традиції. Хочу сказати, що таке, що українська традиція насправді перекладацька краща. Можливо, теорії перекладу ми почали досліджувати пізніше, аніж в Росії, але в них значно краще розробленіші студії, які стосуються теорії перекладу, у нас краще переклад. Тому що якщо я зараз перекладаю Агату Крістці, і вона починається з вірша Стівенсона, якого взагалі в російському перекладі немає. Так? В мене він є. Правда, на переклад п'ятирядків я витратив 2 години. Чому? Тому що там і стара така лексика архаїчного більше типу. Це перше, по-друге, треба зберегти структуру по максимуму. Ну і взагалі вірші – це щось таке ще складніше і менш точно ми маємо зрозуміти, що якщо в нас є форма, то ми чимось мусимо жертвувати. Так, якщо можна, щоб я побачив питання, чат, от, допоможіть порадою в оригіналі лист із дитячими помилками. Чи можна і при перекладі зробити якісь помилки притаманні дітям? А вже ж. Тому таким чином ви зможете цей прийом, власне, справдити і українською мовою. Тому що це, вочевидь, був первинний посил автора. Не просто можна, а й треба.
Скажіть, будь ласка, в українському перекладі, які із перекладацьких стратегій є найрозповсюдженішим? Дивіться, ми говоримо про різні переклади, слава Богу. По-перше, треба розуміти, що є дослівний переклад, є переклад буквальний, найбільш ризиковий, коли просто не ризикований, коли перше значення слова звідкись то взяли, а насправді це слово означає щось інше. Так, і ми таким чином з буквалізмом не передаємо значення, тому іноді треба шукати 15-те значення слова. Є вільний переклад, коли один перекладач не просто додає щось, а він з одного речення робить три речення. Я вважаю, що це не може бути нормальним абсолютно, тому що це не є прийомом, скажімо, цілісного перетворення. Цілісне перетворення – це заміна фрази фразою, яка має той самий посил емоційний і має ту саму семантику або наближену семантику до чогось. А коли ми видумуємо якесь речення, ясна річ, вільний переклад є неприйнятним. Він трапляється. Є ж переклад і технічний. Якщо ви можете побачити, це здебільшого, на жаль, харківські видавництва мають таку ваду. Іноді не всі, я не хочу нарікати. Ну, це залежить все-таки і від перекладача, і, там, і від цінової політики. От, буває таке, що деякі тексти можуть бути тексти машинні. Так? І в цьому вся проблема, що про будь-які трансформації ніхто не бачив. І не чув. Тому ми маємо зрозуміти, що такі речі не є прийнятними. В будь-якому разі, якщо у нас є текст, ми маємо считати абсолютно всі пласти. Немає якоїсь однієї стратегії. Це залежить від перекладача, які є розповсюджені. Ну, в будь-якому разі, кожен перекладач вдається до чогось. Але при уході перекладу Всі трансформації, про які я сьогодні говорив, вони там перестановки, антонімічного перекладу, транскрибування, транслітерації, адаптивне транскодування, змішане транскодування, конкретизація, диференціація, вилучення, додавання, зміна частин мови, однієї частини мови на абсолютно іншу частину мови. Це той інструментарій, той арсенал прийомів, яких ми просто не можемо абсолютно не можемо ними нехтувати для того, аби досягти адекватного перекладу. Тобто пам'ятаємо, що адекватний переклад і еквівалентний переклад – це взагалі не одне й те саме. Так? Еквівалентний, краще говорити про еквівалентність на рівні слів і про адекватність на рівні всього тексту, всього речення. Так, що саме з приводу тут було нострифікації? Що саме з приводу нострифікації вас цікавить? Якщо можна, конкретизуйте. Зараз конкретизую. Ну, наприклад, процедура визнання документів. Добре, даруйте, чую вас. Добре. Дивіться, наприклад, от якихось горян, які живуть так, десь, скажімо, ну, де там живуть, там, де є гори, скажімо так, щоб не брати так конкретно і не показувати пальцем, передають і весь антураж їхній передають як антураж наших гуцулів, або там лемків, або ще якоїсь етнічної групи, або, скажімо, коли описують болгарських вівчарів, і знову ж таки до нас їх наполонину переселяють живосилом. Ну, ясна річ, що так не може бути. Ну, є адаптація. Дякую за запитання, вони цікаві. От, є якась національна центрична адаптація, але ясна річ, я б до такого не вдавався. Це велика крайність. Напевно, якщо є екзотизм, то їх ці екзотизми по максимуму і треба зберегти. Оскільки, власне, література, якщо літературу суто всю під один гребінець та прочісувати, втратиться, по-перше, ця різноманіття, втратиться якась суть, і в іншому разі, хай там як, ну, література цікава, і книжка вирізняється з-поміж інших книжок завдяки певному якомусь набору лексики,
персонажів, там картин, пейзажів, які там є, портретних характеристик тощо. Тому треба все-таки, як на мене, це зберігати по максимуму. Я розумію, що, скажімо, в радянських перекладацьких традиціях цим нехтували. Це могли, ну, в російських перекладах, скажімо, того часу ми можемо простежити, скажімо, якусь одну реалію, вони замінять якусь одну установу, вони замінять установу, яка була в них. Ну, власне, тому я вважаю, що варто зберігати первинні образи і подавати перекладацький коментар або примітку для того, аби повніше відбити, показати якісь речі у ході перекладу. По-іншому просто ніяк. Ну, це моя перекладацька позиція, вона може відрізнятися, але я вважаю, що вона є максимально точною, тому що коли ми змінюємо щось, то це вже буде вільний переклад. А вільний переклад – це в ієрархії не найвище. Все-таки переклад художньої літератури має свої принципи, величезну кількість цих принципів, яких треба дотримуватися. І в тому вся складність полягає художньої літератури. Друге, деякі перекладачі дослівно послідовно дотримуються граматики і лексику на 20-х років, перекладаючи як твори того періоду, так і сучасні. Як гадаєте, чи це припустимо? Я так, ви зараз говорите про скрипниківський правопис і про якісь речі, які були пов'язані з цим. От, вочевидь, в нас є зараз тенденція до того, що ми рухаємося до якоїсь автентичності нашої, так, і новий правопис з багатьма труднощами, так, він не є однозначний, він не є простий, повертає нас до нас самих. Ми пам'ятаємо, що після, ну, вже в 30-х роках того ж століття, попереднього століття, ці словники, цей скрипниківський правопис і все, що з ним було пов'язано, вилучався з обігу. І якщо ми говоримо про проблеми термінознавства, то там теж їх дуже і дуже багато. Коли терміни, які от мали засвоїтися в українській мові, засвоїлися через, проходячи через це сито, через цю решітку, через ці всі формочки проливалися російські, так, і на російський лад засвоювалися. І сьогодні, вочевидь, напевно, час деякі ці слова прорідити, замінити їх, вилучити їх, а знову ж таки повернутися до нас самих, до мови, яка була нам притаманною. Тут треба розбирати конкретну лексику, конкретні речення, конкретну книжку. Зрозуміло, що якщо книжка написана і там в попередньому столітті, або два століття тому, або три століття тому, то і з лексикою теж треба трошки далі поглянути. Так, ми не можемо просто залишатися тут і зараз. То є перекладачі, які так роблять, але постає питання, наскільки ми є точні в плані стилістики. Тому що та книжка, яку ми перекладаємо, яка написана століття два тому, вона в такому варіанті збереглася і для англомовного читача. Скажімо, якщо ми говоримо тут про такий тандем англо-українського перекладу. І, відповідно, певний пласт лексики є відсутнім уже або нескладним для розуміння для них. Відповідно, ми теж десь, можливо, маємо до цього тягнутися тільки заради того, щоб передати щось. Щоб передати це правильно, відтворити певний дух. Взагалі є багато красивих українських слів, які втратилися, які ми мали в тому столітті, так, які мали наші дідусі, бабусі, попередні генерації всі. Ось, тому я вважаю, що деяка лексика заслуговує того, аби її знову вводити в обіг мовний, для того, аби їй давати нове життя, вдихати нове життя.